На Хмельницькій обласній станції переливання крові щодня йде забір крові та плазми. Хмельничанин Вадим сьогодні здає кров для травмованого товариша. Треба було здати там хлопцеві, то позвонили, просили здати. Максимально допустима норма забору крові – 450 мл. Саме стільки сьогодні здав Вадим. Чоловік каже, почувається добре. Нормально, адекватно. Інший чоловік здає кров, з якої виокремлюють тромбоцити. Це для незнайомого йому онкохворого Шепетівської лікарні. Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, в середньому щодня приходять здавати кров 30-50 донорів. Та цього замало для Хмельниччини. Щоб нам створювати такий запас певний крові і плазми, нам завжди необхідно, хоча б так, щоб в день до 70 чоловік. Воно ніби здається і багато людей, але повірте мені, зараз особливо, зараз цей час такий важкий. Кожен лікувальний заклад потребує якісь компоненти крові. Обласна лікарня і обласна дитяча лікарня, онкодиспансер. Ярослав Столяр каже, за один забір крові донор може взяти вихідний протягом року, обов'язково п'є чай з печивом та може або пообідати, або отримати 80 гривень. Коли людина здає кров 40 разів, вона стає почесним донором і має пільги згідно з законом України. Коли ж заборів крові було 100 разів, донору присвоїть звання заслуженого. Один із заслужених донорів нашої області – Віктор Ліщенко, військовослужбовець, який зараз перебуває на сході України. За його словами, він і в Краматорську здає кров. Біля 10 раз і буде вже 200. Це не тільки кров, а плазма, тромбоцити. Гадаю, що за стільки раз не один десяток життів спасла моя кров. Я буквально вчора здав краматорську плазму. Дивлюся, тут на станції переливання в Краматорську народ обізнаний, ходить, здає плазму, кров. Але великих черг я не бачив. За словами Віктора Ліщенка, згідно закону, заслужені донори України користуються пільгами. Серед них можуть бути безвідсоткові кредити на будівництво, безкоштовне стоматологічне протезування, півціни на ліки в аптеках, безкоштовний проїзд в громадському транспорті та пільги на оплату комунальних послуг. З усього цього переліку, каже чоловік, має тільки пільгу на оплату за комірне, іншими не користується, та кров здає не за це. У березні місяці цього року я був свідком, коли контрактник пішов в життя із-за того, що невчасно надали медичну допомогу, він стік з кров'ю. Розірвалась граната в нього в руках. Якби вчасно надали допомогу, то тоді б було все нормально, а так людини не стало. Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, заслужених донорів в області всього семеро. Здаючи кров, то вони рятують умовно чиєсь життя. А одна людина, щоб розуміли, один донор – це умовно вже рятує трьох людей життя. Депутат Хмельницької міської ради Ігор Мельничук – донор з 2011 року. З 2011 року регулярно стараюсь здавати кров, плюс цьому, що оновлюється кров для мене, себе відчуваю потім значно краще. Окрім цього, отримаєш результат повністю по крові, чи є якісь відхилення, чи не є якісь, чи все в нормі. Дякувати Богу, все нормально, все в нормі. Ігор Мельничук каже, рішення надати чотирьом заслуженим донорам пільги депутати Хмельницької міської ради підтримали не вперше та більшістю голосів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.